Запоріжанка Алла Муха прийшла на вакцинацію до нового центру однією з перших. Каже, зробити щеплення планує Pfizer-ом. Вона дає більш відсотків гарного результату, її рекомендують. Я повернулася з Європи, і там майже всі вакцинуються саме цією вакциною. З інтернету дізналася, що відкривається новий центр. Думаю, що тут не так багато народу буде, тому зранку прибігла вакцинуватися. Вирішив не дожидатися нової хвилі. Вирішив не чекати нової хвилі захворювання. Можливо, якісь обмеження будуть не для вакцинованих. І поки є можливість та вибір, вирішив вакцинуватись. Це перше моє щеплення. Я працівник освіти, багато контактую з дітьми, дорослими людьми, тому треба захищатися таким чином, тому вирішила вакцинуватися. Це не страшно, своє життя, своє здоров'я в подальшому і важкий чи не важкий перебіг хвороби – це також важливо. Тому я вирішила, треба вакцинуватися, щоб в подальшому було менше наслідків. Перед щепленням кожен заповнює бланк форму. Після цього отримує консультацію у лікаря, який дає дозвіл на щеплення, каже виконувачка обов'язків директора департаменту охорони здоров'я Запорізької міської ради Марина Ситникова. Планується у нас робота від 6 до 12 мобільних бригад, які будуть проводити на цьому торговому центрі вакцинацію населення. Розпочато з 19 липня п'ятий етап вакцинації населення, тому всі категорії дорослого населення можуть прийти і отримати свою вакцину. На сьогодні обмежень, які можуть бути наявні у кожного з пацієнтів, можна проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем, зважити всі ризики, які можливі при наявності цього пацієнта. І в подальшому він може отримати вакцинацію свою в будь-якому закладі, який у нас надає первинну медичну допомогу, в пунктах щеплення і також в центрах вакцинації. Мінімальна кількість населення, яке ми можемо вакцинувати на протязі одного дня, вона складає до 3000 чоловік. Тому ми сподіваємося, що наше населення з метою збереження свого здоров'я, по-перше, для попередження тяжких випадків і перебігу коронавірусної хвороби, все ж таки звернеться до наших центрів вакцинації. Ми вважаємо, що буде наступна хвиля коронавірусу, на жаль, і нам потрібно до цього питання підготуватися. На сьогоднішній день єдиний такий можливий спосіб – це все ж таки вакцинація. Наразі є постанова Кабміну, яка передбачає, що у разі, якщо буде ускладнення ситуації з коронавірусом і буде посилено карантинні вимоги, то ті заклади учбові, у яких буде провакциновано 80% персоналу, вони будуть працювати і не буде там зачинена карантин. Дана площа другого етажа порядка 7. Дана площа другого поверху порядком 700 квадратних метрів. Ця площа дозволяє розмістити велику кількість людей, якщо буде така потреба та епідемситуація. Думаю, що тут можна розмістити і до 20 бригад спокійно і приймати всіх бажаючих у Запоріжжі. Центр вакцинації у торговому центрі на вулиці Перемоги працює щодня з 10 до 18. За словами Марини Ситникової, вакцинують бажаючих віком від 18 років. І з собою необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон. На щеплення можна записатися через сайт Департаменту охорони здоров'я Запорізької міськради за допомогою мобільного додатку «Хелсі» або через реєстратури територіальних центрів первинної медико-санітарної допомоги. Ольга Іванова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.